Ми дуже часто оцінюємо види їхню корисність, не задумуючись про наслідки. Є така людська риса – не думати про віддалені наслідки. І ми часто беремо і дивимося. Яка гарна квітка! Давайте я привезу її із Північної Америки, посію собі насіння на городі, і буде в мене краса. Але така собі ідеологія часто має наслідки. Якщо ви подивитеся, що робиться у мене за спиною, ви побачите, що наші луки, які б могли б собі спокійно заростати лісом, мати величезну кількість трав, тут би ми могли нарахувати десь їх 30-40, а може і більше, як півсотні різних трав, ми маємо практично один золотарник. З часом він зімкнеться в суцільні зарості, і під ним практично нічого не буде рости. І ось на Галявинці росло до півсотні видів, і ось на Галявинці залишилося 3-4 види. Екологи все більше і більше вивчають цю рослину, і вона викликає все більше і більше занепокоєння. Часто мої сусіди по дачі плутають золотарник канадський із амброзією поленолистою. Ну, я не знаю, як тут її можна сплутати. Вони бачать щось багато і жовте, значить це амброзія. Амброзії в нас немало, вона стала масовим видом, але це трошечки інший вид. І ось, буквально нещодавно, виявилося, що він має багато спільного з амброзією. У деяких людей справді виникає алергічна реакція. Але найбільшу загрозу він становить для тих, хто споживає мед. Пчоли беруть із золотарника не нектар, вони беруть із золотарника саме пилок. Цей пилок вони запечатують в соти і, в принципі, їм людина не може скористатися. Але коли ми беремо і починаємо качати мед, цей пилок змішується із медом, потрапляє до людини, і кількість алергічних реакцій при великій його концентрації достатньо велика. І ось ми раніше, ще кілька років тому, говорили про небезпеку золотарника для довкілля. Його називають вид-трансформер, вид, який міняє довкілля. Але крім шкоди опосередкованої для людини через довкілля, виявляється, він небезпечний і для здоров'я. Тому перш ніж замовляти десь в інтернеті якісь декоративні рослини, вести і садити їх себе на городі і втрачати над ними контроль, подумайте про золотарник, подумайте про борщевик, подумайте про амброзію і інші наслідки такої бездумної діяльності.